Тепер міліція працюватиме у посиленому режимі. Про це нас повідомив начальник Синельниківського районного відділу МВС Олексій Брандіс. Така активність пов'язана із оголошенням урядом режиму підвищеної готовності в країні і активізацією бойових подій на сході України. В першу чергу ми забезпечуємо патрулювання міста силами міліції, а також громадських формувань. Мы обеспечиваем охрану жизненно важных объектов, которые могут в первую очередь подвергаться нападению со стороны диверсионных групп, также сепаратистски настроенного элемента. Для Синельниківщини посилення роботи міліції є особливо актуальним, так як регіон є прикордонним до Донбасу, тож віднині працівники правоохоронних органів працюватимуть завзятіше. Правоохоронці уже патрулюють основні транспортні шляхи автомагістралей та залізничних шляхів. Ми особисто перевірили роботу міліції, вантажні автомобілі, автівки із немісцевими номерами, переміщення груп чоловіків. Усі подібні випадки ретельно перевіряються. Велика увага приділяється і залізничним перевезенням. Проте в міліції розповідають, що дуже сподіваються на співпрацю та пильність громадян, без яких убезпечити місто від провокацій, терактів чи інших небезпечних ситуацій дуже важко. Особливо уважними слід бути в місцях масового перебування людей та на об'єктах підвищеної небезпеки. Тому Олексій Брандіс звертається до жителів Синельникового та району, а також гостей Синельниківщини із проханням бути пильними та попереджати міліцію про усі підозрілі об'єкти і ситуації. Якщо ви побачите надовго оставлені без присмотру речі, будь ласка, не будьте рівнодушними, фіксуйте ці факти і звертайтесь в органи місцевого самоуправління або ж в міліцію по номеру 102 або телефон дежурной части. Если вы заметили посторонний автомобиль, который или с номером чужого региона, или просто он показался подозрительным, тоже, пожалуйста, обращайтесь по указанным номерам. Также обращайте внимание на лиц, которые не являются жителями ваших населенных пунктов, ведут себя подозрительно.